Постійні пориви водогону та озера посеред дороги – звичайне явище на вулицях Одеси, принаймні, так кажуть самі містяни. І це попри те, що водогін постійно оновлюють та старі чавунні труби замінюють сучасними. У чому ж тоді проблема, дізнавався Назар Бурхан. Ось таке невелике озеро перетворилося перша станція Вездорської дороги. Звичайний порив водогону на півтори доби залишив третину Одеси без води. У столітній чавунній трубі з'явилася пробоїна. Комунальники шукали її добу. Схожі аварії в місті трапляються бодай не щомісяця. Тонни кубометрів води витікають на поверхню. Напевно, в нас так часто трапляються аварії, тому що водогін старий. Багато труб були прокладені там ще ледь не 100 років тому. Я так розумію, що звичайно за ці прориви ж не платять водоканал, за це платять звичайні люди. І це розкидається на всіх, у кого нету щотчиків. Загалом в Одесі понад 2000 кілометрів мереж водопостачання та каналізації. Більшість із них понад століття. Тож саме через зношеність найчастіше виникають пориви. Торік замінили лише 10 кілометрів. Кожен обійшовся у майже 7 мільйонів гривень. Стільки ж труб планують відновити і цього року. Большая часть всех сетей меняются во время оперативно-аварийной работы. То есть произошла авария на каком-то конкретном участке водопровода, и во время раскопки проводится замена всего участка трубопровода, который пришел в негодность, мы его меняем. Однак такі локальні заміни ситуацію не рятують. Хто ще не щодня прориває знову. І поки дірки латають, на одеських дорогах виникає колапс. Громадські активісти закликають постачальників працювати на випередження, не чекати, коли прорве, а вчасно обстежувати проблемні труби і планово ремонтувати їх у непіковий час. На літо має бути заплановано, наприклад, масштабні якісь ремонтні роботи, коли менше поток машин. Чому роботи не ведуться вночі? Предложіть нормальну оплату труда. І я уверен, що нехватки в тих людях, які хочуть працювати на таких гривень, просто не буде. Постачальник каже, і раді робити більше, але не мають за що. Торік одесити заборгували за воду майже 130 мільйонів гривень. За ці гроші можна було б замінити майже третину комунікацій. Назар Бурхан, Вадим Мірза. Факти. ICTV. Факти. Ми працюємо для вас.